Там Коля підтримує. Коля Пінеро. Сидить. Чекає на то. Тут зимою? Так ось снігу наметає, вони сюди їдуть. Пробувають нахуй. Мені ж легше пробувати. Тут взагалі мене. Давай, забери. Дека, слушай, дверка выкрыта. Я вже сів. Воно ж не дало газу тут, де рівчак, він медленно поїхав. Та він сів вже глушителі води. Вася, відійди з колеса, де ж мокрий весь. Oh.
Сява, заводь! Готовы? Готов? Давай назад. Хорош. Блокировки поставили.